розшукуємо 12-річного Максима Катуніна з міста Херсон. Хлопець зник у листопаді минулого року, і де він зараз, ніхто не знає. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості Максима вдасться відшукати. Погляньте на фото та запам'ятайте це обличчя. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 116-00. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки 5-річного Ярослава Майгора, який зник у вересні минулого року на території тоді ще окупованої Харківщини. Я знаю, що на початку цього року дідусю Ярослава вдалося з'ясувати, що хлопчик живий. Чоловік навіть надіслав нам відео спілкування з онуком. Привіт, красавчик! Узнав мене? Узнал меня, Ясик? Как твои дела, хорошие мои? Нормально. Скучал. Хлопця начебто вивезли до Росії, і звідти він лише раз вийшов на зв'язок із дідусем, який мешкає на Харківщині і зараз робить усе можливе, щоб відшукати та повернути дитину. Чоловік востаннє зустрічався з онуком ще перед війною, бо хлопчик разом з батьками жив у Харкові. В перші дні повномасштабного вторгнення ситуація там була доволі неспокійною, і сім'я одразу вирішила евакуюватись. Поїхав тут, попав в окупацію, так як там связі вже не було. Виїхати можливості не було. Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни. Тож близько 7 місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд. Того не було зв'язі ніякої абсолютно. Тоді з новостей узнав, що Куп'янськ освободили, а Куп'янську узлова вроді би залишилася ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали і ЗСУ не змогло перейти на узлову. Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ узловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою, і в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янськом вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли. Вияснилося, що якоби в цій колоні їхали моя дочь з сім'єю. Надіялися, що це не вони. Тоді вияснилося, що були вони в цій колоні. Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. А от 5-річний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білогородську область. Якби попали вони в Луганську больницю, крестний мого внука і мать. Зятя. І якби Ярослав, внук мій, знаходиться там, з ними в Білоруській області, тепер з Луганська їх привезли. Я не знаю, що так це произошло. Общатися ні з ким не хочуть, на связь не виходять. Не знаю, що відбувається там взагалі. І от по сьогоднішній день я не можу нічого зробити, щоб повернути внука назад. Наскільки я знаю, в останнє час вони були десь в Білоруській області. Чи дійсно онук пана Сергія перебуває зараз в Росії? І чи дійсно він у Білогородській області? Достеменно невідомо. Тому якщо раптом хтось володіє інформацією про Ярослава Майгора і його можливе місце перебування, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116-00. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Я всіх прошу, хто хоч щось знає про мого внука, де він, що він, як себе відчуває. Будь ласка, сообщіть, для мене це дуже важливо. Для мене остання рідна дитина. Я вже не знаю, на кого надіятися. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stopcrime.ua